Перпені відбулося засідання виконавчого комітету. На порядок денний винесли 70 питань. Члени виконкому ухвалили бюджет, змінили тарифи на утримання будинків та ініціювали процес створення добровільної пожежної охорони. Детальніше про рішення виконкому дивіться далі. Розпочали виконком з бюджетних питань. Начальник фінансового управління Євгенія Данилюк відзвітувала про кошти, виділені з державного бюджету на освіту. Надається субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Сума становить 2 мільйони 145 тисяч 63 гривні. На засіданні проголосували за виділення 35 мільйонів гривень з бюджету міста на облаштування алеї з велодоріжкою вздовж набережної від залізничного мосту до мікрорайону Романівка. Хто проти? Ви проти чи Юрій Ілліч? Ні, за. Хто утримався? Дякую. Дякую, Андрій Літвинов, начальник управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства, виніс на обговорення зміну тарифів. Члени виконкому підтримали пропозицію. Тарифи підвищили на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, які надає обслуговуюча компанія товариства з обмеженою відповідальністю «Синергія». Ці тарифи є економічно обґрунтованими. Податок на землю сплачує. На виконкомі проголосували за створення добровільної пожежної охорони. Пропозицію обговорять на засіданні робочої групи та подадуть готове рішення на сесію. Марія Марчук, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».